До вашої уваги народний аматорський інструментальний ансамбль «Камертон» Монастирського центру культури і дозвілля, керівник Олег Благий, Тоні Морена, «Вальс Індіференс». Thank you.
Владимир Косма, Сирба, аранжування Олега Благого.
санку, так соловейко бісту щебета, там молодий жовтик стоячи на баті, спесела крісо, песе задума, там молодий жовтик стоячи на баті, спесела крісо, песе задума. Соловейку, ти мій рідний брате, летим Карпати вільну сторону, там побачиш милу, мою чорну книгу, вістку і печі принеси гробу. Там побачиш милу, мою чорну книгу, вістку і печі принеси гробу. Та мовить, мої козаче, твоя дівчина дитиночко плаче, і на мати треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати, і на мати треба тобі знати, заміж за діда буде віддавати. Там молодий жовтик стоячи на баті, спесе на крісло, так все задума.